Оксана Козловська – капітан поліції. Кабінетної роботи не любить і вже понад 10 років, як сама каже, працює на землі. Моя професія така сама енергійна, як і я, і така сама комунікабельна, як і я. Тому саме мені тут подобається на цій роботі бути, служити. В кабінеті ти не маєш того спілкування і тої допомоги, ти не можеш людям надати, яку ти можеш надати на землі. Нині Оксана – одна із поліцейських офіцерів Гуменецької об'єднаної громади у Хмельницькій області. Її робочий день не обмежується 8 годинами, бо на такій службі потрібно бути готовим прийти на допомогу жителям громади у режимі 24/7. Дуже приємно чути від людей такі відгуки, що дякуємо. Приносити людям користь, на то ми пішли в таку роботу. 2,5 місяці ми були на навчанні, я, Віталій і Володя. Ми вже коли повернулися до себе в громаду, то люди казали: «Боже, дякуємо, що ви є, як довго вас не було, як було без вас важко». Жителі громади, органи місцевого самоврядування, вони дзвонили до нас, цікавились, як ми, питали, може вам щось передати, ви там не голодні, ви не бідуєте. Розпочинається день із наради з головою громади та старостами сіл. Далі патрулювання. Чи не було ніяких надзвичайних подій, ми повинні володіти ситуацією, яка в нас є на громаді. Поліцейський офіцер громади – це пілотний для країни проект, розповідає Оксана і пригадує, що серед правоохоронців, які проходили навчання в його рамках, жінок, окрім неї, більше не було. Та разом з тим додає, в роботі з упередженнями через її стать боротись не доводилось. В колективі дуже приємно чути, що вона сильна, вона справиться. І, як ми знаємо, гендерна рівність в нас набирає обертів. За роки служби Оксана Козловська здобула повагу та довіру і серед населення, і серед колег, більшість із яких все ж таки чоловіки. Я можу охарактеризувати як дуже відповідальну, цілеспрямовану особистість, яка ставиться дуже відповідально до виконання доручень і дуже чуйно до проблем населення. Це дуже подобається і нам, як поліцейським офіцерам, і людям так само, і в принципі чуйне ставлення до людей дає свою віддачу в тому, що зростає довіра. Щоб всі поліцейські такі були, як наша Оксана. І люди в селі люблять її, знають, і ми її всі дуже любимо і поважаємо. Сама ж Оксана Козловська каже, любить свою роботу ще й за те, що та дає можливість брати безпосередню участь у змінах, що відбувається у нашому суспільстві.